Про борщ можна говорити багато і цікаво. Але навіщо говорити, коли можна готувати і смакувати? Пан Віктор та пані Діана – відома у Закарпатті родина рестораторів. Сьогодні ми завітали на їх кухню, аби разом приготувати один з різновидів борщу. Рецепт сімейний та старовинний. Розповідають, готувати страву вчилися під пильним оком бабусі. Борщ – українська страва. Вона потрапляє в сім'ю, де є угорські, чеські, німецькі корні. І вони починають оцю страву докручувати, розкручувати. І зараз ми хочемо показати нашу версію борща закарпатського, яку моя жінка, вона її навчала, її теперішня бабка. Перше, з чого починається борщ, це наваристий бульйон, або, як кажуть закарпатці, поливка. Ми його варимо на курячому бульйоні. Ну, ми варимо не м'ясо, а ми варимо іменно кістки, спинки. Так, щоб він був більш насичений, більш наваристий. Ну, ми варимо його, стартуємо по принципу звичайної закарпатської поливки на тихому вогні, щоб він не був мутний. Пані Діана наголошує, курка для бульйону повинна бути якісною, а також важливо правильно її зачистити. В процесі господиня збирає піну та додає спеції. Дуже важливо, щоб не помутіла. Що ми туди поставили? Лавровий лист. Ми поставили лавровий лист. Так, збавляємо на тихий вогонь. Ні, ми не ставимо туди. Вообще не ставимо. І прикриваємо трошки кришкою. Далі черга овочів. У закарпатському борщі картопля, морква та корінь петрушки. Овочі зварилися. Вкидаємо щавель. Наостанок яйця. Тут розкривається ще один секрет. Аби борщ смакував по-особливому, яйця мають бути пашот. До речі, подружжя впевнене, цю технологію приготування українці винайшли раніше французів. Адже саме так готувала їх бабуся ще з часів своєї ранньої юності. Тож, борщ кипить, залишилося додати лише зелень. За ароматом вже відчуваємо, буде смачно. Пан Віктор – головний дегустатор дружини. Куштує. Показую, що таке закарпатський пашот. От він. Почти в мішочку. Почти в мішочку. Бомба. Я думаю, бабка би була довольна. Закарпатський щавливий борщ – один з різновидів цієї страви. Рецепт передається від покоління до покоління. Бабка попросила розказати історію нашого щавельного борща. Він, скоріш за всього, появився після воєнної, після Другої світової війни, бо було дуже, скажімо так, бідно, і борщ варився на кістках, бо не було особо м'яса, і щавель був у всіх, і так появився наш закарпатський щавельний борщ. І це тот різновид борщу, який до сьогоднішнього дня готують на Закарпатті. Готують і червоний, і такий. Так. В українській кухні розділяють три головні види борщу – червоний, зелений і холодний. Залежно від регіону у цю страву додають щось своє. Наприклад, на Галичині додають гриби і чорнослив, на Одещині замість м'яса кладуть рибу, а на Чернігівщині варять з кислими яблуками та в'яленими грушами. Що говорити про регіони, коли кожна родина має свій рецепт? Незмінно лише одне – борщ – найпопулярніша страва народної кухні. Ми всі українці, ми любимо борщ. І так, як було 9 числа, свято наше, національного борщу. Борщ – це є наша найкраща страва. Кожна господиня, вона готує борщ. Тому всі його люблять, і ми готуємо також. Навіть якщо ми буваємо за кордоном, так як у мене син навчається в Словаччині, коли спілкуєшся зі словаками, коли приїжджаєш тоді іноді в гості, найперше, що просять у нас, це зваріть ваш борщ. Любимо борщ, споживаємо всі сім'єю, дуже подобається заздалегідь робити заправку для борщу і, так мовити, її зберігати на подальше використання. Тобто, коли ми готуємо бульйон, то додаємо борщ, це досить швидко виходить. Звичайно, якщо варити, то наварити на м'ясі. Це в мене такий принцип. Вариться м'ясо, тушиться морква, цибулька, бурячок, все тушиться. Потім в кінці ще додаю картопля вариться, капуста вариться. І робиться ця зажарка вся, що я попередньо сказала. І в кінці додаю сирого бурячка. Воно дає колір і свій смак. Дуже смачно. І обов'язково до борща грінки
і домашнє сало. Перша задокументована згадка про український борщ датується 1584 роком. З того часу і донині цю страву готують, люблять і популяризують. Наш український борщ відомий у всьому світі, але ніде його так смачно не готують, як на батьківщині.